100 років возрождення Карпаторуської православної церкви Восточної. 100 років тому возрождена Карпаторуська православна церква Восточна. Про це говорили і ужгородські священники-дослідники. Які нові сторони того вопроса піднімалися ними за круглим столом? 100 років тому назад чудесно, благодатно була возрождена Карпаторуська православна церква Восточна Великим собором в Ізі, іменно собором от народа. І цей акт привів в движение всю русинську націю. Удивительно, но в кожному селі узнали, що можна бути православним. У кожному селі знали, що можете тепер вернути в православ'я і не буде за то чоловік штрафований, або наказаний, або репресований. Многі з уніатів, коли наводять статистику, скільки було православних і греко-католиків на начало ХХ віка, і кажуть, видите, було 1, 2, 3, 5, 10, 20. Но не хочуть правду сказати, що така була репресія проти православних од унії, що люди масово боялися вспоминати про православ'я. І тільки туди, коли вже почувствували, що в Ізі состоявся Великий собор, котрий возродив, плюс вернулися з Америки русини, котрі прийшли вже православними, там прийняли крещення, то іменно православ'я американське зіграло важливу, може бути, найбільшу роль у возрожденні православ'я на Подкарпатській Русі. Цей момент також многі із уніатів скривають, бо їм би треба направити остріє людей на те, що от з Москви прийшло, і от комуністи привезли, українські комуністи на танках привезли православ'я. Православ'я прийшло до нас, увы, не з Москви і не з Волгограда, а прийшло із Греції через святих Кирила і Мефодія. І про це проповідники православ'я об'ясняли народові. І коли народ почувствував маленьку можливість демократичну, пройшли унікальні движення. В кожному селі образувалися ячейки православні і готовилися возвращатися в православ'я, бо к тому уже ця гота рабства або кріпачества уніатів, уніатських священників превзойшла всі допустимі міри. Люди желали вирватися із того кріпацтва.